так не видно ту мобілку, вона дуже високо ще. А видно. Так вон можеш знімити, а потім ева мобілка буде приїжджати, можна так, за кої філінг просто. Це, як ви бачите, це такі є великі полишаки, яка є парі. Ну, ми бажаємо, як буде біло видно, а в мобілці сам город. Thank you.